Всім привіт! Хелло! Не знаю, чи чутно мене чи ні. Так, хочу вам показати ось цю річку. Ця річка називається Бренц. Здається, так. Я зараз в місті Ханденхайм. Він... Місто, воно. Так і називається Ханденхайм на Бренці. Ось ця річка. Така дуже струмка. Так, вона не глибока, не широка. Ось зараз, де я знаходжусь. Такі будинки. Дуже незвично. Інші будинки. Все по-іншому, по-німецькому. Я зараз іду в магазин, іщу крабові палички. Чому я йду так далеко, кудись? Дощ зараз. Ось, чи ви бачите? Мабуть, не видно. Ну, я з парасолею. Йду, шукаю магазин, в якому продаються продукти, які нам звичні. Нам це українцям. Зададіть мені вопрос, чому я розмовляю на русском і українському язикі. Тому що мені дуже багато запитань приходило на цю тему. Так, зараз я не розумію, куди мені йти. Ось, дивіться, яка краса. Дуже гарно, мені подобається. Подобається цей вид. Ось природа, вигляд, як виглядає місто. Невеликі такі дома, так, будинки, так? Але дуже красиво, красиво, незвично. Так, куди мені йти? Мабуть, я піду прямо вперед, а потім буду вже звертати. Ось що хочу вам розповісти. Стосовно мови, язика. Насправді, для мене це не важливо. Насправді. Але так, зараз, знаєте, як колись в моє дитинство, або не дитинство, мою юність було модно розмовляти російською. І чим російськомовним ти становився, то ти вважався крутим. Так. Люди, котрі народилися в 90-х роках, ну я народилася в 1988 році, мабуть, мене розуміють. Але, можливо, не з усіх областей України. Я народилася в Сумській області, і ось коли я приїжджала кудись там в табір або в санаторій, то якщо ти розмовляв російською мовою, то ти вважався міським жителем, не села. А зараз входить в моду українська мова і залюбки. Залюбки я буду розмовляти українською мовою. Залюбки я буду це робити. Я не цураюся цього. Но, скажу вам чесно, думаю і в повсякденному, да, взагалі в житті розмовляю на русском языке. А якщо чесно, то якщо задати такий мені вопрос, много ли я взагалі розмовляю, то я скажу вам, что мне иногда кажется, что я совсем не разговариваю, что я вообще немая какая-то. Знаете почему? Потому что я нахожусь в Германии, и у меня здесь очень-очень, приочень, дуже-дуже мало знакомых, с которыми я могу поспілкуватися. И поэтому нужно... Даже не нужно, поэтому молчишь. Не с ким разговаривать. Так, я зараз вже, мабуть, заблукала десь.
хочу включити навігатор і буду шукати цей магазин. Так, ще зроблю вам включення. Ось таке місто. Дощ. Я в штанях, але в сандалях. Я не знала, що буде так сьогодні прохладно. Я би вділа взула би кросівки. Але я не знала. Добре, що в рюкзаку була парасоль, тому що ми виходили з дому, дощика ще не було. А бачите, зараз пішов. Так, дуже перемінчива погода, дуже часто дощ, але добре, переживемо це. Так, все, буду я шукати магазин. Вімкнула я навігатор, перейшла під мостом і опинилась я в такому казковому місці. Чи не так? Дивіться, яка ялинка. А ось там такий будинок, бачите, синій, блакитний, дуже гарний, цікавий. Чому як у казці? Тому що, дивіться, які будинки з однаковими дахами, даховим покриттям. Дуже красиво. Так, красиво, мені подобається. Я ще тут не гуляла в цьому районі цього міста. Якось не доходила сюди. Так, чи правильно я йду, чи ні? Я не знаю. Попереду якийсь завод. Можливо, буде там якась дорога перейти, або потрібно буде повертатись. Побачимо. Навігатор – це така штука. І зараз, сьогодні, бачите, така пасмурна погода. То він може мене завести дуже-дуже далеко, і я потім буду довго шукати дорогу назад. О, дивіться, я знайшла дерево, де, так, це не вишня, це черешня, клас. Це перший раз я побачила в Німеччині фруктове дерево. В основному це ялинки, якісь хвойні дерева або квітучі кусти. О, дощ вже набрид. О, дивіться, дивіться, лаванда, так? Це лаванда ж? Зараз я перейду дорогу, подивимося, які квітки. Квіточки дуже гарні. Ні, це не лаванда. Дуже гарні, дивіться. Такі блакитні. Мабуть, ні, навіть не блакитні, а фіолетові, як фіолетовий. На українському. Я хочу розпочати знімати такі влоги для того, щоб не забути, як це робиться, як вести свій канал. Бо, знаєте, якось вишивка мені не йде, і я розумію, що знімати мені з рукодільного нічого, але я можу вам показати, де я. Ось, дивіться, така вуличка, там баки, баки. Так, куди я йду? Прямо вперед. Але я хочу вам показати, о, і яблука. Яблуня. Так, чому? Я так дивуюсь, тому що, ну, насправді, я не бачила в Німеччині, щоб ти ось так просто йдеш і росте дерево яблуня. Якісь інші дерева, але не такі. О, в мене вже всі ноги мокрі. Ну, нічого. Я знайду цей магазин, бо мій син молодший, Кирюша, він дуже любить салат з крабовими паличками. А ми вже тут в Німеччині 4-й місяць,
І він все питає, мама, купи. А я не можу знайти, тому що в німецьких магазинах не продаються крабові палички. І ось потрібно йти дуже далеко, щоб знайти цей магазин. Але ж дитина хоче, чекає. Ну, радіть дітей. Я спроможна на все. Так, о, стоп, я знову переходжу якийсь міст. Так, я могла і не йти ось тими вуличками. Мабуть, навігатор мене завів кудись не туди. Ну, головне знайти магазин. Так, ось таке місто, місто Ханденхайм. Я хотіла вам розказати стосовно влогів. Чому я буду їх знімати, чому я це роблю. Тому що, по-перше, мені само цікаво, і мені хочеться показати вам ось цю красу, але ж це незвично і красиво. Я ось досі, знаєте, досі не вірю іноді своїм очам, що я бачу. О, дивіться, така скульптура, якесь яблуко і стріла. Цікаво, цікаво. Мабуть, воно щось значить, але я не знаю. Так, що мені робити? Мені потрібно перейти дорогу. Зараз я перейду. Мене пропускають. Зараз. І мені... О, я знайшла магазин. Все, я знайшла. Ось там бачу вже рекламку цього магазину. Піду шукати крабові палички. Як думаєте, чи будуть вони там, чи ні? Ось я йду, і в мене такі думки. Чи буде там все це, що я хочу купити, чи ні? Бо в дощ, таку погоду, я їхала, йшла далеко. Хоч би не дарма. Так, все, я пішла до магазину. Але давайте я дійду трошки ближче. Покажу вам. Можливо, хтось захотів би приїхати. Або хтось вже в Німеччині. Щоб знали, де купувати крабові палички, якщо я їх знайду. Ой, я вже змерзла. Ноги в мене змерзли. Таке відчуття, що не дощ, а сніг якийсь. Яка погода. Сидіти би вдома, да спати. Ні. Так я дуглюсь. О, дивіться, юка. Юка квітне. В мене вдома. В Харкові. Я посадила таку. І теж білу. Боже, я не дочекалася там, коли вона зацвіте. Але дивіться, яка вона красива. Яка краса. Клас. І такі квіточки в мене були повз забором. Так, ось цей магазин. Ось він знаходиться ось тут. Дивіться, які. Яка будівля гарна. Цікава. Так, я пішла, то буду мокра. Все ж таки я знайшла крабові палички, так, я купила в тому магазині. Цілий день йде дощ, прийшла додому, змерзла, вже ми поїли. Вдома тепленько, дуже гарно, і буду зараз робити салат з крабовими паличками. Мій синочок дуже любить. Ось такий був в мене сьогодні влог, сьогодні такий день. Що я буду знімати надалі, я не можу вам зараз сказати, але якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Зустрінемося з вами в наступних відео. До нових зустріч. Пока!